ще в понеділок ми на Погоджувальній раді звернулися до президента з тим, щоб він не зволікав з поданням кандидатури, тому що існує дуже великий запит громадськості на генпрокурора, який буде провадити реформу. Тому що реформа в генпрокуратурі не була проведена. Це все, щоб просто це було замальовки. Тому що, дивіться, провели конкурси, і ми, як парламентарі, дозволили приймати участь у конкурсах на місцевих прокуратурах людей, які не працювали в органах прокуратури, але мають юридичну освіту, жодна нова людина не стала місцевим прокурором. Тобто, значить, неправильно зробили, чи неправильно провели, чи як. По-друге, я тут підтримую пані Ірину, в мене дуже багато буде запитань. Я просто чекаю, коли буде подане декілька кандидатур, тому що мене теж дуже бентежить, коли будуть подані до суду і доведені справи про злочини по Майдану, коли зараз дуже багато учасників АТО судять, і несправедливо судять, треба в цьому розібратися. Коли будуть доведені до суду і все ж таки злочини по одіозним діячам режиму Януковича, які сидять зараз в сесійній залі, це в опоблоці. Коли це буде зроблено? От питання фальсифікації виборів в Чернівецькій області в 2012 році колишнім головою ОДА Папієвим, справа вже є з обласної прокуратури, у липні 2014 року передана в Генеральну, і все, нема нічого. Коли це буде зроблено? У мене дуже багато запитань. Коли нарешті ми проведемо реформу, що Генпрокуратура буде займатися лише представництвом і захистом прав держави, громадян в судах? Баста, крапка. Ніякого кримінально-процесуального нагляду, щоб не було. Є у нас НАБУ, НАЗК, ДБР, ми створили все. Оця людина повинна довести до кінця і поставити крапку в дискусіях, що є Генпрокуратура нібито каральним органом. Це треба забути про неї.